Світовий рекорд з пауерліфтингу у вправі «Станова тяга» серед адаптивних атлетів, тобто людей з інвалідністю, встановив спортсмен із Бердянська Володимир Мойсей. Змагання «Arnold Sports Festival 2023» відбулись у США 4 березня. Там спортсмен підняв 260 кілограмів ваги. Мій дійснюючий рекорд України в штаті, я маю на увазі в Америці, він став світовим, бо з адаптивних атлетів ніхто таку вагу ще не піднімав. Планував підняти 280, трошки не дотягнув, до колін підняв і далі не зміг. Думаю, що в цьому році все ж таки зможу ще більше підняти. Але вже 260 – це був рекорд світу, бо більше 240 кілограмів ніхто не піднімав саме на таких змаганнях такого титулу масштабу, як Arnold Strong. Чоловік втратив руку у ДТП в 2019 році, але продовжив займатися силовими видами спорту. Володимир каже, беручи участь у змаганнях, хотів показати світові, що людина з інвалідністю може змагатись на рівні з іншими. І, звичайно, це було для мене дуже важливо підтримати сьогодні кожного військового або військову, який так втратив кінцівку на війні, або цивільну людину, показати своїм прикладом, що життя не закінчується. Можна стати ще сильнішим і здолати ще більше, на мій погляд, вершин.